знає ім'я Снікерс, ласує м'ясом в пелюстках троянд. Хижака та його кохану Сіму таким оригінальним способом сьогодні вітали з Днем Святого Валентина. Граційні кішечки поставилися до незвичного привітання по-різному. Так Снікерс, як істинний самець та хижак, насамперед накинувся на свіже м'ясо. А ось ніжна Сіма спочатку ретельно дослідила пелюстки квіток. Як пухнаста родина, рисі вже близько 4 років, розповідає Карина Дитюк. Та додає, таких пар у них в зоопарку багато, тож вони вирішили привітати кожну з них. Существует множество дискуссий о том, действительно ли животные могут испытывать те же романтические эмоции и чувства, что и люди. Но если понаблюдать за парами наших питомцев, можно с уверенностью утверждать, любовь между животными есть. А значит, и Дню влюбленных в Харьковском зоопарке быть. Создать романтическую атмосферу в вольерах помогли неотъемлемые атрибуты праздника – валентинки, лепестки роз. Для закоханих вихованців співробітники зоопарку спорудили смачні частування у вигляді сердечок з яблук, моркви, буряка, м'ясного фаршу та сиру, а вольєри прикрасили пелюстками квітів. От корму в виде сердечек были в восторге корсаки, феники и лисички. Съедобные валентинки из фарша, творога и свеклы были съедены в считанные минуты, и показательно, что большую активность проявляли самцы, а вот самки, как истинные леди, больше наслаждались атмосферой. Бурый капуцин был настолько активен, что сразу же утащил поднос, рассыпав все вкусности, но самки не расстроились такому повороту событий, и это не помешало им угостить сердечками в виде яблок и свеклы. Наймиліша пара, за словами Жанни Сивухи, це чорно-бурі лисиці – Джері та Джина. Пухнасті хитрюги разом вже 7 років і встигли виховати лисенятко Фелікса, який частенько радує дітей на виїзних лекціях зоопарку. Сами родители – это пример настоящей, очень искренней любви и заботы. Джерри очень трепетно относится к своей подруге. Он любит делать различные тайники с едой, но не против, если их находит Джина. Так что наши питомцы – это настоящий пример для подражания в вопросах романтики и истинные символы любви. Для цього, говорять в зоопарку, достатньо згадати про граціозних лебедів та качок-мандаринок, які є символами любові, гармонії та вірності. Аліна Тюхай, агентство телевидения новости.